Марія Устімовна приїхала до нас по Комсомольській потілці. Вона жила в Ленінграді, а потім почула, що є такий Кривбас. І так, як вона виразила, що я приїхала піднімати золоте дно України. Так що вона в нас як? Сама-сама знаменіта. А відбудова повоєнного промислового міста вимагала чималих зусиль. Марія Белінська не цуралась найтяжчої роботи. Вона камінчиком працювала, гігант встановлювала, камінчиком працювала на гіганті, комунар встановлювала шахту, ну на шахтах робила. Ой, ну як ми время проводили, время було ж зовсім не таке, як зараз. В основному робили, самі собі допомагали чим, хазяйство держали. Кури, кролі, трави нарвати, завдання йде на роботу, нам завдання дає. Сьогодні ювілярку прийшла привітати чимала родина, в якій є уже праправнуки. Сама ж іменинниця, котрій виповнилося 100 років, поправує господиною свята. Припрошує всіх до столу і дякує за теплі привітання. Життя прожила дуже трудною, складною, але довго живу. 3 дні голода пережила. І дождалась внуків, правнуків, і от правнучок стоїть, мою дала той. І всім я низько-низько кланяюсь. Большое вам спасибо. Дай Бог вам доброго здоров'я і благополуччя всім. Від Червоного Хреста іменинниця отримала візок, якого вкрай потребувала. І з вдячністю приймала подарунки і від інших гостей – представників міської влади та благодійних організацій. 100 лет достойной жизни, бесчисленное количество добрых дел, невероятное количество тепла, подаренное людям. Для нас это настоящий пример достойной жизни человека. От народного депутата Украины Андрея Гальченко, от фонда Александра Вилкула «Украинская перспектива» мы поздравляем Марию Устиновну, желаем ей крепкого здоровья, бодрости духа и чтобы ее дом всегда был наполнен теплом. В месте Кривому Розі це вже традиція поздравляти із 100-річним ювілеєм наших криворожан. На сьогоднішній день Марія Устимівна – це у нас 20-й довгожитель, якому виповнилося 100 років. Ви знаєте, що приймається програма соціального захисту населення, в якій передбачається із року в рік надання матеріальної допомоги. Сьогодні приймала гостей криворожанка Юлія Тимошенко. Іменинниця святкує свої 90. Багато довелося їй пережити. Репресії, що торкнулися батька, який пройшов фронти Великої Вітчизняної, і справедливість, яка торжествувала лише у 50-х роках минулого століття. Юлія Іванівна пишається своїми рідними, але і її власний життєвий шлях не був легким. Юлія щойно закінчила 9 класів, коли прийшла війна. Где-то осенью начали объявлять, что агитация шла такая, что вот в Германии хорошо, многие там живут, а потом уже начали принудительно посылать. Мы никуда сидели дома, никуда мы не поехали. Вот. Приходили из управы, спрашивали. Мама сказала, нет, она уехала в Германию. А было такое, что если, допустим, сына или дочь отправляют, а он не явился, значит, родителей садят в тюрьму. Ну, а мама сказала, нет, нет, уехала, вот такого-то числа пошла, не знаю, где она. Ну, так. Так що її не тронули. А перемогу, яку зустріла, навчаючись у Дніпропетровську, Юлія Тимошенко досі згадує з теплотою. В 2 години ночі пооткривали окна, і люди кричать: «Побєда! Побєда!» Ну, ми думаємо, теж ж виглянули, ну, темно, що там таке. А утром такий день чудесний, сонце, тепло, хорошо. Вийшли ми, йдемо, люди настільки... Настолько радостные, и все идут, улыбаются, поздравляют, незнакомые, обнимаются между собой и плачут. Ну, в общем, такой день был незабываемый, конечно. У день визначного ювілею засвідчив свою повагу іменинниці народний депутат Андрій Гальченко. Мы гордимся поколением Юлии Ивановны, поколением героев, которые прошли тяжелые испытания в жизни. Самое тяжелое испытание – это была Великая Отечественная война. Ей пришлось пережить эти страшные военные годы в нашем родном городе. Сегодня на их примере патриотизма, героизма, будут воспитываться еще не одно поколение наших криворожан, наших украинцев. Хочу пожелать, конечно, мира, добра, здоровья обязательно, потому что она еще многое может рассказать о жизни своих родителей, о жизни своих дедушек и бабушек. Після війни Юлія Тимошенко працювала вчителем математики у вечірній школі. Вона каже, кожен день на роботі був радісним, а про своїх учнів і досі згадує з великою ніжністю.